Вітаю всіх, випуск новин «Час пік» до вашої уваги. Далі про головні події п'ятниці. Голова Закарпатської ОВА на шпальтах австрійської преси. Зранку центральний розворот щоденної австрійської газети «Кронен Цайтунг» повідомляє місцевих жителів про візит української делегації та виступ перед парламентом Бургенланду. За словами голови ОВА, журналісти звертають увагу читачів і на те, що станом на сьогодні під контролем окупантів перебуває близько 20% української території. І це майже 125 тисяч квадратних кілометрів. Майже 12 мільйонів українців стали внутрішніми переселенцями. Ще понад 5 мільйонів – це передусім жінки та діти – виїхали за кордон. Ранок багатьох австрійців нині почався з України та об'єктивної оцінки поточної ситуації на фронті. Крок за кроком ми допомагаємо закріплювати інформаційний простір в Європі фактами та перевіреними даними, повідомив Віктор Микита. Керівництво Закарпаття зустрілося з представниками організації «Лікарі без кордонів». Після повномасштабного вторгнення в Україну прибули співробітники цієї організації. Уже більше 4 місяців медики-добровольці з різних куточків світу допомагають, надають медичні послуги і консультації людям, які постраждали від війни. Перший заступник голови Закарпатської ОВА Мирослав Білецький зустрівся та особисто подякував представникам іспанської філії організації, які працюють на території області та в інших регіонах України. За його словами, в перші дні війни наші медичні працівники та представники лікарів без кордонів відчули, наскільки сильним було навантаження на галузь охорони здоров'я регіону у зв'язку зі збільшенням кількості вимушено переміщених осіб. Загалом медичних питань виникає зараз чимало, але є порозуміння та усвідомлення, що лікарі без кордонів та лікарі Закарпаття тримають єдиний фронт, допомагають одне одному, зазначив Мирослав Білецький. На Тячівщині загинув 24-річний мотоцикліст. ДТП сталося в селі Лопухів. Як з'ясували співробітники поліції, близько 22-ї години цей місцевий житель, перебуваючи за кермом мотоцикла, рухався вулицею Центральною в напрямку села Усь-Чорна. За попередніми даними, хлопець не впорався з керуванням і в'їхав у бетонну електроопору. Від отриманих травм він помер на місці. Транспортний засіб поліцейські вилучили і помістили на спецмайданчик Тячівського районного відділу поліції. Двоє працівників Національного парку Синевир побили таксиста на території природнього парку. Йдеться про заступника начальника Ярослава Міщанина та начальника реабілітаційного центру бурих ведмедів Ярослава Бундзяка. Агресивно налаштовані працівники природнього парку зламали таксисту носа та нанесли ще кілька тілесних травм. На відео зафіксували момент розмови між потерпілим та нападниками після бійки. Ти, Славик, за це мільйон раз пожалієш, що ти все зробив. Серйозно? Серйозно. Та дивись, щоб ти в цьому дворі не плавав. Добре. Ти думав, що тобі все може, що? Потерпілий викликав на місце події поліцейських та написав заяву на працівників Синевиру. Поліції за даним фактом відкрито кримінальне провадження, попередньо кваліфікували за статтею 125 Кримінального кодексу України, тобто тут йде мова про умисне легке тілесне ушкодження. Заявнику буде надано направлення на проходження судово-медичної експертизи для того, щоб встановити конкретну ступінь важкості отриманих тілесних ушкоджень. Також правоохоронці вже встановили всіх учасників вказаної події і наразі з ними працюють слідчі. Тобто наразі в нас тривають всі необхідні слідчі дії. Прикордонники Чопського загону затримали 19-річного громадянина України, що мав при собі речовини, схожі на наркотичні. У ході перевірки рейсового автобуса з сполученням Ужгород-Великий Березний правоохоронці виявили, що один із пасажирів помітно нервується і дивно поводиться. Він не зміг пояснити прикордонникам мету прямування у населений пункт Великий Березний. Під час подальшого опитування та огляду речей юнака військовослужбовці виявили у нього 2 пакунки з речовинами за зовнішніми ознаками, схожими на марихуану та метамфетамін. На місце події викликали співробітників Нацполіції. У супроводі слідчо-оперативної групи юнак вибув до Перечинського райвідділу Нацполіції. Наразі очікують висновок експерта щодо встановлення складу виявлених речовин.
Спочатку діятиме для переселенців, а після повноцінно запрацює за призначенням. Центр соціально-психологічної допомоги особам, які постраждали від домашнього насильства і насильства за ознакою статі, відкрили сьогодні у Кам'янеці Оноківської територіальної громади. У закладі діятиме 5 кризових кімнат, а постраждалі отримуватимуть медичну, психологічну та юридичну допомогу. Тут є розкладні ліжка, наразі теж надана допомога, матраци, набори постільної білизни, тумбочка, в подальшому будуть розміщені ще шкафи для розміщення одежі і товарів першої необхідності. Ці кімнати вже готові приймати переселенців, які потребують прихистку, а після в них проживатимуть ті, хто постраждав від насильства. У Кам'янеці на Ужгородщині відкрили відділення денного центру соціально-психологічної допомоги особам, які постраждали від домашнього насильства або насильства за ознакою статі. За сприяння німецького фонду допомоги народу України та громадської організації «Справа Кольпінга» в Україні, за їхнього сприяння доробився ремонт. У нас наразі буде функціонувати 5 кризових кімнат. В кожній це сімейні кризові кімнати, в кожній з яких зможе бути розміщено троє людей. Тобто розраховано на маму, бо зазвичай в нас від домашнього насильства потерпають жінки, буде розраховано на маму і двоє діток. Постраждалі особи зможуть тут перебувати на протязі 10 діб, в кризових випадках до 20 діб. Соціальний заклад сьогодні урочисто презентували громадськості. Серед присутніх, які завітали на захід, керівництво громади, спонсори, а також представники Закарпатської облради та військової адміністрації. На жаль, маємо таке ганебне явище, що в 21 столітті, як насильство в сім'ї, досить багато. В області облікуються близько 4,5-5 тисяч таких випадків. І під патронатом Олени Зеленської було сформовано через Київ мережу таких закладів по Україні. Закарпатська область теж приймала участь в цьому проєкті. І дві громади, які такі центри будувала за рахунок державної субвенції, те Кам'янська Берегівського ОТГ і Оноківська Ужгородського району. Близько 7 мільйонів гривень було виділено з державного бюджету на цю програму. Десь 3,5 мільйони гривень профінансували. З початком війни фінансування, безперечно, не надійшло. І ми шукали механізми спільно з ОТГ, спільно з благодійними організаціями для того, щоб процес завершити. І тут уже за координацією обласної адміністрації, керівництва ОТГ підключилися благодійні фонди, які допомогли дозакінчити цей проект, дофінансувати матеріалами, меблями, і цей проект завершений. Ми підтримуємо Кам'яницю, як і інші прилеглі території, досить тривалий час. Дуже раді, що відбудували цю стару будівлю, і нам це так добре вдалося. Це був тривалий процес, і тепер, коли я сюди заходжу, я бачу, як все змінилося, і радію результату. Процес вартував чимало коштів та зусиль, але тепер у громаді з'явився такий необхідний заклад. Постраждалі особи від домашнього насильства отримуватимуть тут медичну, психологічну та юридичну допомогу. До роботи залучили 5 фахівців, у яких наявний значний досвід у виконанні такої необхідної роботи. Казки на казках. Під таким гаслом в Ужгороді організували благодійну акцію. Фахівці ДСНС Закарпаття спільно із Подіюном розмалювали казки, які реалізують на благодійному аукціоні. До акції долучилися близько півсотні вихованців Подіюна, а також внутрішньо переміщені особи, які проживають у закладі в місті. Казки у ДСНС отримали із-за кордону, втім вони не придатні для використання ні вогнеборцями, ні піротехніками. Тож замість утилізації надзвичайники вирішили організувати таку благодійну справу. Кошти, отримані із аукціону, направлять для важкопораненого 22-річного працівника ДСНС із Донеччини та на підтримку Збройних сил України. Із фарбами та пензлями з самого ранку взялися творити добру справу. Юні вихованці Подіюну разом із маленькими переселенцями розмалювали казки для реалізації на благодійному аукціоні. Тут зібралося близько півсотні дітей, які завзято креативили на шоломах. Малюю свій дом. Тому що я хотіла вийти на вулицю, а тут у тест. І вирішив прийти. Ми в Фейсбуці побачили і вирішили, що ми сюди прийдемо. Він нікуди не ходив, але вдома
всегда рисует. Ну, для армии, конечно же, ну, вот, очень важно вот, ну, вот, помогать и ну, вот, поддерживать. Флаг Украины с сердечком и якусь квітку. Собак малюю часто. Дерева і людей, і все. Я зобразила одного із працівників ДСН України. Мені подобається цим займатися. Є натхнення, є бажання. Підтримати наших захисників. Загалом сьогодні розмалювали 22 казки. Кожна з особливою сюжетною лінією та частинкою любові від малечі. В більшості це діти, які займаються в гуртках подівно, але є і тимчасово переміщені особи, дітки, які теж приєдналися до цієї акції. Може, деякі з них ще не відвідували гуртки, але роблять певні успіхи, як бачимо. Кожен шолом він індивідуальний, ми бачимо. Десь зображена архітектура, десь квіти, десь розмальовується в техніці, бачу, петриківський розпис. Захід ініціювали закарпатські надзвичайники, які вирішили організувати благодійну акцію для підтримки ЗСУ та колеги піротехніка, який травмувався внаслідок підриву міни на Донеччині. Хлопчик молодий, йому лише 22 роки, однак він вже зазнав дуже складних травмувань. Вчора його було гвинтокрилом транспортовано до Закарпаття, а звідси вже літаком ДСНС санітарною авіацією було його транспортовано до Німеччини. Він буде проходити там довготривале лікування, а також реабілітацію. Звичайно ж, Державна служба з надзвичайних ситуацій турбується про свій особовий склад, компенсує якісь кошти на лікування, однак їх все одно недостатньо, оскільки це довготривале і дороговартісне лікування. А у зв'язку з цим буде ці каски розповсюджено серед населення, ми будемо їх поставляти на благодійний аукціон і у подальшому громадяни можуть за якусь мінімальну ціну купувати їх. Якщо ви хочете особисто допомогти хлопцеві, є можливість переказати кошти на банківський рахунок його сестри. На юного піротехніка чекає довготривале та вартісне лікування, тож для родини важлива кожна надіслана гривня. На Закарпатті заборонили в'їжджати в ліси. Йдеться про авто та самохідну техніку. Рада оборони області прийняла рішення заборонити громадянам в'їжджати в ліси. Як пояснили в ОВА, йдеться про авто та іншу самохідну техніку, окрім транзитних шляхів. Заборона пов'язана із пожежами. Майже щодня закарпатські рятувальники приборкують вогонь у природних екосистемах, які виникають здебільшого через високу температуру повітря або людську необережність чи недбалість. В ОВА звертають увагу, що рішення Ради обов'язкове для виконання місцевими органами виконавчої влади, органами місцевого самоврядування, підприємствами, установами та організаціями, які розташовані на території області. Спільно кемп тепер в Іршаві. Протягом липня у громаді діятиме літній простір для дітей та молоді. З 10 липня в Іршаві відкриється другий спільно кемп. Це літній простір для дітей, що має на меті об'єднати місцевих та внутрішньопереміщених дітей у різних активностях. Проект реалізується громадською організацією «Культурна платформа Закарпаття» за підтримки Дитячого фонду ООН «ЮНІСЕФ в Україні» у співпраці з Закарпатською обласною військовою адміністрацією та місцевою владою. Більше 2000 дітей, молоді та жителів Закарпаття вже відвідало перший спільно кемп у Свалявській громаді протягом червня. Волейболісти з різних сіл Тячівського району вп'яте зібралися на традиційний турнір «Кубок Тересвянської долини». Тут зустрілися 6 чоловічих команд. Серед учасників турніру були й румунські волейболісти з міста Баямаре, а також команди з Дубового, Красної, Калини, Ущорної та Тернова. Хто здобув перемогу, дізнавалася Інна Ребриш. Вони – любителі волейболу і здорового способу життя, тому пропагують його вже роками на Тячівщині, зокрема в селищі Дубове. Волейболісти з різних сіл району вп'яте зібралися на традиційний турнір «Кубок Тересвянської долини». Розумію, що важко всім, але молодь випадає в нас, випадають старі люди. Спортом треба займатися, бо майбутнє нації – це наше і здоров'я нації. Маємо на сьогодні 6 команд – Ущорна, Красна, Дубове, Калини, Тернова і була присутня команда з Румунії і команда Баямар. На волейбольному полі в урочищі «Вітерна» зустрілися 6 чоловічих команд.
Волейболом займаємося вже багато років, напевно, більше 15. Є представником постійним команди, їздимо на різні турніри і в нашій області, і за межами України, і так само приймаємо у нас. Просто хобі, спорт, розвиток і здоров'я. За здоровий спосіб життя тут кожен. Підтримати спортсменів турніру прийшли чимало охочих. Спортивним заходам у Дубовому місцеві завжди раді. Тим більше цьогоріч Кубок Тересвянської долини став благодійним на підтримку ЗСУ. Дуже добре, що у нас є активні люди, активні бізнесмени, підприємці, які організували це все дійство на фоні цих подій, що зараз у нас є в державі. Це, звісно, випадок такий прецедентний, тобто воно не всюди може проходити, але завдячуючи нам і тому, що ми знаходимося в безпечній зоні в Закарпатті, також нам посприяла і погода, і турнір у нас відбувся. У нас є скринька також для наших Збройних сил. Ми зробили і підготовлюємо те, щоб був збір коштів від всіх гостів, від спортсменів. І ці кошти підуть на потреби Збройних сил України. Ми раді всім, хто прийшов. Тепер в такий час, це вже п'ята річниця нашого кубку, Кубок Тересвянської долини. Ми зробили скриньку. Зібрані кошти, які будуть в цьому турнірі, будуть відправлені на допомогу нашим воїнам ЗСУ. Я би ще хотів подякувати тим, хто долучився до організації цього турніру. Це підприємці СМТ Дубове та депутати Дубівської селищної ради. За третє-четверте місце активно боролися команди Ущорної та села Калини. В підсумку третіми стали учасники з Калини. Друге місце виборола команда Стернова, а кубок залишився у спортсменів селища Дубове. Звичайно, для нас оптимальним результатом було лише перше місце. Турнір, я думаю, вдався. Дуже приємно, багато людей прийшло підтримати. Лише одна біда, що на даний час війна у нас в державі. Оце дуже погано. А так, думаю, турнір вдався. Таким було останнє повідомлення випуску. Дякую вам за увагу. Мирних нам вихідних і хороших новин. До зустрічі.